Вшанували пам'ять загиблих воїнів і на Київщині. Тут сьогодні перепоховали українських захисників Другої світової. Спеціальні археологічні бригади продовжують знаходити тіла тих, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом. На жаль, визначити імена загиблих героїв дослідники не змогли. Із військовими почестями їх поховали у спільній могилі невідомих солдатів. Більше розкаже Лариса Зубенко. 22 невідомих воїна, рядові та офіцери. Такі результати роботи пошукової бригади за останні півроку. Ідентифікувати тіла не вдалося, тож сьогодні їх перезахоронять у спільну могилу біля меморіалу на Київщині. Сьогодні ми перепоховуємо тих, що підняті біля Баришівки та Борисполя. 169 осіб, відновлені імена із 1400. Дуже маленький відсоток, як ви бачите, але на те є поважні причини. Взагалі роки знищують не тільки метал, але й бумагу, на котрій були якісь дані раніше. Провести воїнів в останню путь прийшли місцеві жителі – від школярів до ветеранів Другої світової. З 45-го року, коли якраз була ця перемога, я навіть в лікарні болів, і ми все одно вийшли всі в цих халатах, кричали, це взагалі така радість була. Івану Микитовичу 95 років, на фронт потрапив у 17, був у партизанському загоні, був поранений, хворів на тиф, побував у полоні, де ледь не помер. Був в партизанському отряді «Ковпака», так ви слышали, «Соєдінення». От, кажеться, ми почали з ним воювати, від Прип'яті. Карпати, обратно, все. 44-й год нас, это все мы обратно вернулись. Больше я находился сначала разведка, а потом подрывной группе. Подрывали там машины в основном, ну, железнодорожный транспорт такой вот. У нас 5 человек группа была. В таком возрасте это редко кто остается. Ну, я сказав, до 103 років, до живота там навіть не знаю. А от Володимиру Андрійовичу 98, він служив у розвідці, брав участь у звільненні Києва. Розповідає, щороку приходить до меморіалу, аби вшанувати пам'ять загиблих. Це для мене найсвятий день. Це пам'ять про тих, хто дійсно звільняв Україну. На перезахоронення приїхали і нардепи від опозиції. Саме вони й організовують пошуки. Останки 22 невідомих воїнів поховали з усіма військовими почестями, відслужили панихиду. А вже завтра в опозиційній платформі «За життя» анонсують святкові заходи на честь Дня Перемоги по всій країні. Для мене це День Победы над нацизмом. Це праздник, який ніхто ніколи не перечеркне. Це всі попытки поміняти історію, всі попытки змінити її вот, насильственним образом, це нічого не дадуть. Наш народ пам'ятає 9 мая, у кожного в сім'ї ці воспоминання. По кожній сім'ї практично танком пройшлася ця війна. И каждая семья хранит себе память о своих дедах, предках, прадедах, отцах, которые воевали. И для них это день победы над нацизмом, над той страшной чумой, которая поработила нашу страну, на Украину, которая принесла такие страдания, горя в стране. Убили столько людей, поэтому этот день победы всегда будет святым. Лариса Зубенко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».